У нас залишилося вже 5 хвилин для цієї панелі. Я б хотів ще одне питання, важливе для Харкова, важливе для Прикордоння. Ну, будемо ми якось існувати далі, і буде ця Росія, мабуть, існувати непередбачувана, агресивна. І як нам жити в Прикордоні? От зараз є така ідея, можливо, потрібно статус місто-фортеця. Можливо. Або місто-мілітарі. Тобто цей статус буде зобов'язувати місцеву владу, так, людей почуватися на цій території, ну так як колись, от Харків був колись, він починався як фортеця, і всі, хто тут жив, це розуміли, що кожного дня може бути якась війна, що треба буде ховатися за валами, цими, значить, стояти біля гармат там, і таке інше. І питання у мене ще таке, а чи потрібна нам суцільна лінія фортифікаційна? Хоча у нас багато кілометрів цей кордон, скільки там з Росії, з Білорусі, 2000, здається, кілометрів. Більше навіть. Але коли воно потрібно, то потрібно. Можна зробити. До речі, після початку війни фортифікаційні споруди робилися і робляться і з Білорусі цей кордон, і в Харківській області, я знаю, і навіть в самому місті Харків є ці блокпости, вже навезли бетонні плити, там якісь ще захисні споруди, їжаки стоять. Тобто так от ворог не просунеться, як було 27 лютого, коли заскакували в місто безперешкодно оці тигри їхні. Яка думка експертів? Що будемо робити з прикордонням? Так, я думаю, що ідея, пов'язана з Military Town, містом, вона має підґрунтя і повинна реалізовуватися. Ми бачимо, як це діє в війні, яка ведеться. Ми бачимо, як це діяло в Маріуполі, як це діє зараз на сході нашої держави в боях оборонної стратегічної операції Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Тобто, причому відносно того, яка там стіна будується, от ті споруди інженерні, які були на сході, вони дуже допомагають. І з 14-го року, які будувалися, це один приклад, і кошти там вкладувалися, 800 мільйонів, по-моєму, на інженерне забезпечення. Це приклад одного, як це зараз використовується, і як це зараз допомагає нашим оборонцям. А є інші приклади, типу стіна Яценюка, на той час був мільярд аж, і потім будувалась. Це, мабуть, скоріше всього в нікуди. Мало що дала, і треба доробити оцінки і так далі. Зрозуміло, що ми маємо історичний досвід війни, коли строїли там лінії Межино, Маннергейми, все таке інше. А потім сторона, яка нападала, просто обходила. Але щоб обходити, потрібен час. І тому, можливо, реалізація ефективна цих захисних підходів виявляється в компромісі. Тобто треба мати, особливо на прикордонні, місця-фортеці, які відповідним чином готуватися, але все ж за спиною десь резерви, які б дозволяли зупиняти ворога там, де він буде обходити. А по великому рахунку треба, ми говоримо про систему захисту, систему оборони, але ця війна нас вже навчила, на мій погляд, дуже важливому підходу, що ніхто, ніяк нас не повинен зупиняти в обмеженнях будувати свою оборону з урахуванням засобів, які будуть упереджувати. Тобто ракетні війська не на 280 кілометрів і потім давили цей проект, над яким ми там змагались просувати, Сапсан, майбутній Гром-2 і так далі. І зараз тільки нарощуємо всього 300 кілометрів, а ті, які я там виступав, в тому числі і в російській, говорив, ми зробимо зброю, яка буде доставати до Москви, до Санкт-Петербурга, як мінімум до Уралу, і це буде зброя наша, а не ту, яку ми будемо просити у наших союзників. Більше того, якщо натовці, Столтенберг неспроста приїхав, бачите, Павел
президент Чехії підтримує, і багато хто буде підтримувати, щоб Україна ввійшла у склад НАТО. Але якщо вони поки не прийдуть, значить треба будувати на той час, поки вона зайде, систему безпеки східних держав, в тому числі систему протиракетної оборони. Географічно ми маємо центрове місце від Норвегії і на південь. Подивіться, ми будемо збивати всі ракети, які будуть запускати на Європу. Вони це ж розуміють, і тому наше особливе місце, поки вагатися в НАТО чи не в НАТО, треба робити союз держав, які нас будуть підтримувати, і яким, за рахунок якого ми будемо забезпечити безпеку нашу і Європи. Для початку на Сході, а потім і в цілому. Дякую. А я подумав ще про цивільне населення. І ті, хто живуть 5 кілометрів від кордону, 10-15, у них було жахливе становище, тому що вони в перший день буквально вже потрапили в окупацію. От в Харківській області так було. І там були драми людські, тому що розділені сім'ї, люди не чекали, от були безпечні. І, очевидно, потрібна особлива тут відповідальність і влади, і системи, можливо, продумані плани евакуації от саме цих людей, жінок, хоча б і дітей, щоб такі критичні моменти, як у нас було, щоб можна було вивезти, очевидно, з цих от територій прифронтових. Сергій Павлович, ваше перше, досвід війни, яку ми зараз переживаємо. Війна не може розпочатись несподівано. Це тільки хтось може заплющити очі, глибоко засунути голову в пісок і відтіля голосно кричать, що війни не буде. Все ми бачили, все ми розуміли, нічого несподіваного немає. Це сучасний світ. Все видно з космосу, все видно звідки. Звідси. План евакуації. Нічого нового немає. Існували плани евакуації за часів Радянського Союзу. Десь при фронтової зоні евакували населення. Абсолютно реальна думка, реальне до здійснення в всякому випадку тих, хто хоче евакуватись. Трагедії страшні. Контрозвідувальний режим чи каральний режим російський на окупованій території безмежно суровий, запобіжно суровий. Я твердо це кажу. Вони йдуть в підрозділи соціального забезпечення, піднімають списки атошників, хто проходив АТО, має льготи, після цього проходять по домам, всіх без винятку. Без винятку, щоб ти там не казав, що я за Росію. Всіх на яму, всіх фільтраційні лагеря. У них не вистачало спочатку фільтраційних лагерів, вони забирали тих, хто віком до 55. А потім прийшов час, забрали і тих, хто постарше. Все це є. Це перше. По фортифікаційним спорудам і по майбутньому Збройних сил. Я не став би повертатись, я не знаю, пізно середньовіччя і будувати фортеці на сьогоднішній день. Воєнна наука, воєнне мистецтво йде вперед. Зараз до цього, що потрібно Збройним силам. Концепція безконтактної війни. Фронту як такового найближчим часом не буде. Є можливості виявити концепція боротьби з вторими ешелонами, концепція боротьби, а не концепція ізоляції поля бою, концепція ізоляції району бойових дій. Все чудово видно, пересування всіх резервів, які пересуваються. Є високоточна зброя і дозволяє, як сказав Ігор Олександрович, в реальному масштабі часу знищувати противника ще до того, як він зайшов на поле бою і веде ці бойові дії. Ці концепції не нові. Свій час в 86-му році я поступив в Академію Фрунзе в Москві, начальник академії, першу лекцію читав. Це тенденції розвитку військового мистецтва. Я вперше тоді почув про такі речі, як безконтактна війна. Подальшому, вже так сказати, досконалюючи свої знання, я бачив ці концепції боротьби з вторими ешелонами, ізоляції району бойових дій, поля бою. Це американські концепції, вони під ці концепції розробили, і у них є відповідні засоби розвідки і зброї. Слідуюча концепція – концепція єдиного інформаційного поля. Ігор Олександрович сказав, ну дещо мазком, я хотів би пояснити, що це таке. Для простоти уявіть собі, що існує десь такий великий сервер. І в цей великий сервер стікається вся інформація від всіх засобів розвідки, розпочинаючи з космічної, авіаційної, радіолокаційної, радіорозвідки, і все воно заходить в одну базу. І з цієї єдиної бази видається всім командирам, які
зацікавлені в цієї інформації. Від командирів взводу, роти, батальйона, штаби більш високого рівня. Вони бачать не своїми очима, вони бачать очима всього угрупування. Що дає, де противник. Вони бачать те, що їм не видно через тріплекс чи через прорізь прицела, а на більшу глибину. І це дає перевагу. Тільки втілення в такої системи, воно американцям існує. Я був переконаний, що вони нам її не дадуть. Називається ситуаційна обізнаність. Ну от зараз по засобам масової інформації, що я бачу, нібито передають нам батальйони, ця техніка, і Бредлі, і Леопарди 2, і Челленджери. Вони обладнані такою системою. Нібито передають систему, яка дозволяє створити ситуаційну обізнаність. От куди двигається військова наука, яка повинна бути, як повинна розвиватися Збройні Сили. Високотехнологічна зброя. Я не авіатор, не льотчик, але дозволю собі, ну ви бачите, що на полі бою з'являються управляємі машини, да? Дрони, дрони підводні, дрони надводні, дрони наземні. Уже наземні є дрони, типу БТР, який двигається, бачить, стріляє, людини немає, можна так сказати, не переживати, що людина буде втрачена. З точки зору, тут представник повітряних сил, якщо щось від мене поправи, літак. Як тільки літак, зенітно-ракетна установка його облучає, намагається прицілитися, льотчик бачить, що по ньому хочуть стріляти. Він розвернув літак, головка самонаведення захопилась, це випромінювання, нажав кнопку, полетіла туди ракета. Високоточна, значить знищений. Так роль льотчика. Задумується над тим, щоб льотчика витягнути з кабіни. І оставить просто дрон авіаційний, високотехнологічний, який буде виконувати ці функції на автоматі, як правило. Це не сьогоднішній день, але він недалеко майбутнє. От в цьому напрямку розвиваються Збройні Сили. Чи потрібно нам загальне військове обов'язків, чи потрібна яка основа? Основа, звісно, професійна армія, зрозуміло. Чи потрібний військовий обов'язок? Практика цієї війни показала, що так, да, люди повинні бути обучені. Ці молоді хлопці, не дуже молоді, і в возрасті молоді, люди мого віку, взяли зброю, пішли воювати, дехто з них з автомата толком стріляти не міг. Але вони пішли, воювали і били. Мені довелося чути таку жартівливу думку, що після цієї війни, якщо ми навіть армію розпустимо, то на нас ще років 30 ніхто нападати не буде. Тому що побачили, як голими руками українці розгромили другу армію світу. Вони подивилися, як українці воюють, і навряд чи хтось ще захоче з нами зв'язуватися. Але я так не думаю. Я думаю, що армія потрібна на професійній основі. Все населення повинно проходити підготовку до ведення бойових дій. Армія потрібна на основі високотехнологічної зброї і здатна реалізовувати ті передові концепції, які зараз висуває військове мистецтво. Так, бачення таке. Так, Сергій Павлович. Ну, взагалі-то ми вже вичерпали ліміт часу на першу панель. Було багато, я думаю, висловлено цікавих думок, і я би так сказав, що навіть відвертих, і не скрізь їх можна почути, але ми на це розраховували. Є над чим подумати і працювати, і я закликаю всіх, до речі, дбати, думати про розвиток нашої свідомості загальної, колективної, і в усіх прошарках суспільства в сторону безпеки життєдіяльності. В широкому сенсі і в більш вузькому, в національній безпеці і військовій справі. Всім дякую. Дякую вам.